Всім привіт на каналі Тимур 1.7.TV. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник Слобака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину місяця вересня. Сьогодні нас чекає друга частина цього місяця. Ну що, поїхали? П'ятниця. Сьогодні у школі я почув, як Ролі розповідає якомусь пацанові, що ввечері йде на рок-концерт. Зізнаюсь, що трохи позаздрив, адже сам ніколи не був на справжньому концерті, але дізнавшись, хто виступатиме, я зрадів, що мене не запросили. Втім, трохи бере зло, що Ролі веселиться більше за мене. Власне, схоже на те, що зараз всі веселяться більше за мене. У моєму класі діти, які постять свої фотки в інтернеті, і всі вони, здається, проводять час набагато краще за мене. Я не хочу, щоб люди думали, ніби в мене важливе життя, тому вирішив зняти кілька світлин, аби показати, як у мене все чудово. Насправді потрібна лише цифрова камера та програма для фотомонтажу, і можете зобразити повний кайф. Сьогодні вечір просто посеред створення дикої сцени на новорічній вечірці мене спалила мама. О, гаразд, мама не дозволяє мені постати фотки на комп'ютері через приватність і все таке. А може тому, що отримала урок, дозволивши моєму старшому брату Родрикові запостити свої світлини. А Родрик хотів знайти роботу, щоб заробити на нову барабанну установку, то його ніхто не наймав. Мама сказала йому, що роботодавці підшукують собі працівників у інтернеті, а такі світлини можуть зменшити його шанси, тож Родрик замінив свої фото з гуртом оцим. Середа. Цього року наш клас вивчатиме просунутий курс ОБЖ, який розповідає про якісь суперсекретні речі, до яких нас, гадаю, досі не бажали готовими. На перших кількох заняттях хлопці та дівчата були разом, але сьогодні медсестра Пауэлл сказала, що розділить нас. Дівчатами відіслала до кабінету місіс Гордон, а тоді вмкнула нам хлопцям відео, як я зрозумів, цьому відео щонайменше 30 років, тож я певна, що тато в моєму віці дивився точно такий запис. Я не буду описувати все побачене, тому що це відео було доволі бридким. Як на мене, дечому з цього насправді не місце у шкільному класі. Роулі навіть не витримав до кінця відео. Він знепритомнів після 2 хвилин, коли там вжили слово потовиділення. Якщо чесно, я не знаю, чи готова Роулі до цих речей. Він, по суті, зовсім дитина. Якось сказав мені, що виникає стаж у дітей в школі, тому що боїться заразитись статевим дозріванням. Пригадавши це, я подумав, що вже давненько не бачив крутого Брайана. Цікаво, чи не уникає Роулі, ще й його гадаючи, ніби він заразний. Те ж саме сталося на уроці ОБЖ минулого року, коли нам розповідали про коріння. Вчителька сказала, що ніколи не вгадає, що запропонує собі цигарку, і що це може бути навіть найкращий друг. Так, почувши це, Ролі місяць не менше навіть не ходив по одній зі мною стороні вулиці. Повірте, я не потребую, щоб учитель розповідав мені, що коріння не круто. Мене в цьому переконав минулого року на День подяки мій дідусь. Хай там як, я вважаю, що Ролі один з тих хлопців, які у плані зрілості завжди відставатимуть на кілька років від решти. Ролі ж навіть не вміє зав'язувати собі шнурки, бо в нього все взуття на липучках. Малий із персиковим бризом раніше був доволі милим, але з роками набув дещо підозрілого вигляду. Не дивно, що йому шукають заміну. Думаю, я б ідеально підійшов на цю роль. Почнемо з того, що
Я обожнюю Морозова, тож грати мені буде неважко. По-друге, я згоден пропускати школу, якщо це буде потрібно для рекламування персикового бризу. І я витерпів би все, тільки перестати рости і не стати занадто дорослим для цієї ролі. На думку, мені спадає тільки одна перешкода. Тато ненавидить телевізійну рекламу персикового бризу, оскільки вважає, що й малий докучливий, навряд чи тато зрадів би, якби мене взяли замість нього. Просто в того хлопця є щось таке, що діє татові на нерви. Гадаю, що він ненавидить малого з персиковим бризом навіть більше за Манюню-Гарнюню, а це вже про щось говорить. Як тільки тато бачить рекламу персикового бризу по телевізору, він одразу пише рекламодавцям гнівного листа про те, що це доводить його до сказу і що він ніколи нічого в них не купить. За кілька тижнів татові пошти надходять відповіді від персикового бризу, і вона завжди однакова. Купуємо на безплатному розділі. Це триває роками, якщо нічого не зміниться, нам доведеться купувати ще один морозильник, де вмістилось би усе наше морозиво, персикове і бриз. Ну от і все, ми прочитали другу частину місяця вересня. В наступній серії нас чекає третя частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур Донець ТВ. До побачення!